Істерична пропагандистка – це діагноз українських фахівців працівниці телеканалу «Росія-1» Ользі Скабєєвій. Саме вона кидалася на українську делегацію в ПАРЄ та відбилася українським гімном, а потім російська пропагандистка почала полювати на українських депутатів поодинці, хапаючи їх за руки та закидаючи провокативними запитаннями. Методи роботи Скабєєвої не мають жодного стосунку до стандартів журналістики. Її нападки на лідера кримських татар Мустафу Джемілєва викликали обурення не лише в меджлісі кримсько-татарського народу, а серед українських дипломатів і політиків, а й поставили на вуха соцмережі. Докладніше про це далі в сюжеті. Он призывает убивать крымчан. В рамках свободы слова исключительно слушаем все эти глупости. Істерика, перекручування слів і звинувачення – це підсумок інтерв'ю Ольги Скабєєвої із лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим. Вона навіть прізвище його вимовляє із помилкою, навмисно. Бо ж Скабєєва, напевно, добре поінформована і має чітке завдання з кремлівської редакції, як потрібно висвітлювати саміт ПАРЄ. Господин Шемельов. Після такого журналістом Ольгу Скабєєву називати ми не можемо. Своєю поведінкою вона зневажає усі стандарти професії, норми етичної поведінки та демонструє найкраще вміння пропагандиста. Спочатку Скабєєва чіпляється до Мустафи Джемілєва із запитаннями, зупиняючи того буквально на ходу. А коли він починає відповідати, перебиває, ображає і звинувачує. Весь мир не признает аннексию Крыма и осуждает вторжение российских войск на восточной части Украины, Донбасс и Луганскую область. И если Россия освободит оккупированные территории, но я думаю, не только должно быть освобождение оккупированных территорий, но должно быть еще ответ. Кто-то должен... В рамках свободы слова исключительно слушаем все эти глупости. Відео із російською пропагандисткою ми показали психологу, щоб та оцінила, чи при здоровому глузді панянка. Діагноз – розлади психіки, істеричний синдром. То, что она повернулась к нему спиной, то, что она выразила вот такие свои оценки хамские, она откровенное хамство продемонстрировала. Она не получила желаемого, и у нее случилась, простите, пожалуйста, банальная истерика. Она развернулась к нему спиной, потому что она понимала еще пару фраз, и все ее интервью летит к чертовой матери. Она устроила истерику, как всегда. Таким ставленням до лідера кримських татар Мустафи Джемілєва вражені та приголомшені у меджлісі кримсько-татарського народу. Так звана журналістка Скабєєва продемонструвала рівень сказу, російського бешенства от тієї російської сфери, яка мала би називатися журналістикою. Але це вже виключно така, знаєте, пропаганда у такому військовому майже вигляді. Заступник голови меджлісу – колишній бранець Кремля Ахтем Чийгоз у своїх оцінках ситуації слів не добирає. То, что журналисты, политики, так называемая быдлоэлита России ведет себя со всеми в мире так, показывая свой шовинизм, хамство, невоспитанность, это норма поведения их. Позор в очередной раз пал на эту быдлоэлиту, представляющую русских. Журналістика у Росії давно вже стала інструментом пропаганди. І Ольга Скабєєва уславилася своїми витівками. Ось вона у тому ж Страсбурзі затято хапає за руки віце-президента ПАРЄ Володимира Ар'єва. Вимагає дати інтерв'ю. І ось яке інтерв'ю Скабєєва отримала від української делегації. Перекрутити та спровокувати такі методи російська пропагандистка застосовує не лише щодо українців. Нещодавно в нас з'явилася в британському готелі, де буцімто мешкали солсберівські туристи, грушники Баширов і Петров. Їй ввічливо пояснили із камерою в готель зась. Та куди там ввічливість, не її коник, в хід пішла провокація. То есть единственная причина, по которой мы не можем здесь жить, это мой российский паспорт. Вам следует говорить правду. Мы были очень вежливыми. Вы можете позвонить в полицию. Та хамство як частину гібридної війни Російської Федерації українці вміють приборкати. До тих пор, поки Кремль буде вбивати і далі українців, ми будемо сприймати вас як врагов. Мама дорогая, вот хамські українські власті.
Або ще краще ось так. Це охорона Петра Порошенка у Мінську. В 15-му році нейтралізувала неврівноважену пропагандистку. Дати оцінку Скабєєвій та не ковтати образу на адресу лідера свого народу закликає кримсько-татарську діаспору у Москві віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Ислямов. Я хотел бы, чтобы все-таки вы проявили свою гражданскую позицию, вы показали, что вы крымские татары, и хоть кто-то из них должен выйти и сделать или пикет прямо перед Останкино, или одиночный пикет пусть сделают, или хотя бы пусть заявление сделают от диаспоры, что они возражают вот такому поведению, когда обращаются к лидеру крымских татар. Именно защитить даже не Мустафу Джемилева, он в защите не нуждается, а своих внуков и правнуков. Одначе поки що жодної відповіді від кримських татар Росії ми не отримали. Мовчить і московська громада. Ріана Алієва, Заман, АТР.